Уже 3 тижні на площі Володимира Великого та вулиці Привокзальній у Рахові кипить робота. Зараз тут кладуть тротуарну плитку. Містяни не натішаться. Кажуть, раніше тут важко було пройти, адже на напівзруйнованій бруківці постійно стояла вода. Раніше була дуже в тяжкому стані. Поломнена, розбита, вода постійно стояла тут. Усюди були калюжі, неможливо було по ній пройти, провестися, казати, з діточками пройти, інваліди не можуть. Було б то сходи були ужасні, ступеньки, вірніше, були на них ужасні. Люди їздять сюди, на Говерли, на Попіван, багато приїжджають. Самі знаєте, що буде приємно, якщо буде чисто, культурно. За новим проектом тут з'явиться і пандус для маломобільних груп населення, і зелені зони та місця для відпочинку містян. Тут були в нас аварійно небезпечні 2 дерева, ми їх зрубали. На цьому місці ми посадимо 7 нових дерев. Відповідно до проєкту капітального ремонту розташовано буде там лавочки, нове освітлення. Провести таку масштабну реконструкцію площі, яка є фактично візитівкою міста, стало можливо завдяки державній субвенції. Ці роботи ми проводимо за кошти державної субвенції, мова йде за 1 100 000 гривень. Підписано розпорядження прем'єр-міністра Гройсмана 12 липня, розпорядження номер 463. Кошти міська громада отримає завдяки підтримці та ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Ця площа є візитівкою міста. Цей об'єкт в першу чергу бачать туристи, які знаходяться на вокзалі. Вже за кілька місяців основні ремонтні роботи планують завершити, а вже згодом тут облаштують велостоянку, інформаційні сітілайти та туристичний вказівник. Мармуром планують обкласти і пам'ятник Володимиру Великому. На думку містян, такий сучасний вигляд старої площі докорінно змінить і імідж населеного пункту. А туристи будуть відгукуватись про Рахів лише як про мальовниче та комфортне європейське містечко.